Ялинки на прокат з прокату не повернулися. 2013-го у рамках передноворічної ялинкової кампанії лісівники Кіровоградщини запровадили надання послуги «Ялинка на прокат» і доставка ялинки додому. Про це на прес-конференції розповіла начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталія Ревенко. За її словами, нова послуга викликала неабиякі інтереси з боку жителів області і чимало дерев здали у прокат. Але по закінченню терміну оренди 18 замовників вирішили не повертати ялинки до лісового господарства. Вирішили люди залишити. Маємо надію, що вони збереглися, не пропали, а вони їх залишили для себе, що потім можна було висадити в себе десь на присадибних ділянках.